В бібліотеці імені Боженка в рамках проєкту «Креативна середа» влаштували вечір естетичного релаксу. До храму книг запросили танцюристів та відомих кіровоградських виконавців. Разом з ними читачі бібліотеки релаксували майже 2 години. Креативну середу відкрили учасники гурту «Приходьте завтра». Троє хлопців та солістка Ольга Алєксєєнко виконали пісні з власного репертуару, а у перервах між композиціями декламували вірші. На сам кінець свого виступу заспівали хіти Скрябіна. Дякуємо бібліотеці, що запросили нас на сьогоднішній захід. Співали, читали, презентували свою творчість як музиканти, як поети. Дуже приємно. Публіка нас вітала приємними оплесками бурхливими. Все було круто. Програму «Креативної середи» продовжили учасники спортивного танцю «Арт» Валерія Рибалко та Нікіта Перевозний. Ми сьогодні танцювали латіну, Джефі Чичича. Свій позитивний настрій читачам бібліотеки подарував і кіровоградський співак Ігор Гусак. Хлопець здебільшого виконує кавери, але цього вечора презентував і власну пісню. Отак от емоції, коли є місце, де можна просто прийти і так, все отак от назовні, все можна вилити в справжньому виді, так як воно є. В цілому передавати картинку дуже легко, і я масу задоволення просто. Я дуже радий, що мене приголосили. Сам вечір естетичного релаксу тривав майже 2 години. Наступна креативна середа відбудеться 22 квітня. Її бібліотекарі присвятять театру. Наступна тема у нас буде театральна, ми не будемо розкривати всіх секретів, але ми порадуємо усіх любителів театрального мистецтва, тому що ми знаємо, що Кіровоградщина – це колиска батьківщини українського професійного театру, тому будемо радувати усіх театралів, усіх мешканців з такими гарними постановками, гарними експериментами театральними, я думаю, що буде цікаво.